60-вагонний потяг димить на ходу. Саме таку картину побачила чергова залізничної станції Хролин. Одразу ж повідомила рятувальникам, ті разом із залізничниками потяг зупинили, від'єднали задимлені вагони. Виявилося, що зайнялося лушпиння соняха. Ймовірною причиною могло стати самозаймання, враховуючи те, що даний товар, зокрема шелуха соняшника, має таку властивість при збільшенні зволоження, має властивість до самозаймання. Лушпиння перевозили у 8 вагонах цього потягу. Задимівся вантаж у 5 цистернах. До пожежі не дійшло, обійшлося без потерпілих, не порушувався навіть графік руху поїздів. За останній місяць на Хмельниччині це вже друга надзвичайна ситуація на залізниці. Нагадаємо, 27 травня потяг з полученням Київ-Кам'янець-Подільський зіткнувся із вантажним локомотивом, що перевозив щебінь. Постраждали близько десятка людей. Через цю аварію звільнили 10 працівників Укрзалізниці. Вікторія Паламар для інформаційного випуску.